Вітаю, Одещина. Сьогодні вранці ворог атакував місто Одесу дронами. Вон, летіть, смотри, прямо над нами. Три з них влучили в адмінбудівлю в центрі міста. На щастя, постраждалих немає. Один дрон був знищений підрозділом протиповітряної оборони. На жаль, дехто продовжує ігнорувати розпорядження не фотографувати місце влучання. Тому майже одночасно з ударами фото їх наслідків опиняються у ворожій розвідці та у російських телеграм-каналах. Нагадую про відповідальність перед законом, яка чекає на тих, хто зливає фото наслідків ударів. Роблячи це, ви допомагаєте ворогу вбивати наших громадян. Бережіть себе. Слава Україні!